Слава Україні! Героям слава! Бачили ці страшні цифри, які, знову ж таки, турецька влада оприлюднює з приводу кількості загиблих. Як вам зараз працюється на цих розвалах? Що бачите? В кого вдається? Чи вдається взагалі живих людей діставати, рятувати? Працюється достатньо складно, але ми звикли вже до складнощів. І в Україні у нас багато роботи, враховуючи нашу ситуацію. Тому працюємо. Першочергове завдання – це пошукові рятувальні операції, пошук живих людей. Ми не втрачаємо надії на те, що ми знайдемо людей. У сусідньому секторі вчора нашими колегами з Молдови була знайдена дитина маленька. Тому ще надія на те, що живі люди є. Як взагалі це відбувається? У нас кожного ранку ставляться завдання нашим міжнародним координаційним центром UCC, яка входить в загальну глобальну систему рятувальників «Інсарак». Наша команда має відповідну атестацію від цієї організації, і ми можемо проводити рятувальні роботи на міжнародному рівні. І ставиться задача, ставиться обсяг роботи, і відповідно визначаються сектора, по яким ми працюємо, для того, щоб декілька рятувальних команд з різних країн просто не переплутались. Тому все чітко, організовано, маємо необхідне обладнання для того, щоб проводити роботи певні. І така ситуація. Пане Олександре, хочу запитати, чому так довго йдуть ці роботи? Це через величезну кількість руйнувань чи, можливо, не вистачає рук, брак спеціалістів, які працюють на виявленні на цих об'єктах зруйнованих? Руйнування реально величезні. Це реально катастрофа на великих площах, і уцілілих будинків достатньо мало. І для того, щоб провести певні роботи, треба обстежити кожну будівлю, в першу чергу, звичайно, на наявність живих людей. Тому все не може відбуватися в такому випадку швидко. На жаль. Але це так. Хто поруч із вами працюють? Представники яких країн? З ким, можливо, спілкуєтеся? Спілкуємося з Нідерландами, Швейцарія, Хорватія, Румунія. Поруч розташував свій кемп представники Індії, Молдови, також Австрія. Ну і, звичайно, зі штабом «Інсарагу» UCC тут на місці. Це те, що я сьогодні бачив в цьому секторі, в нашому секторі роботи, на наших ділянках і поруч сусідів. Ви залучаєте місцеве населення до допомоги, в якісь волонтерів, чи виключно самі працюєте на своєму секторі? Ми працюємо в основному самі. У наших групах є перекладачі, які, звичайно, спілкуються з місцевим населенням. Місцеві нам надають заявки під час проведення розвідки, під час проведення пошукових робіт, тому що ми неодноразово і постійно отримуємо від них інформацію через наших перекладачів, що подивіться, тут можуть бути живі, а тут можуть бути живі. Ми перевіряємо ці дані, звичайно, але поки що не підтвердилось. Сьогодні, отримавши ще чергову заявку, ми перевірили житловий будинок і, на жаль, витягнули тіла вже сім'ї. Це дорослі, батько, тато, і донька, і син. Фактично всі знаходилися в одному місці під час цієї катастрофи. На жаль, тільки тіла витягнули. Скільки ви відпочиваєте? Скільки взагалі наші спеціалісти працюють на об'єктах? Чи вдається хоча б поспати? Поспати складно, тому що роботи організовані цілодобово, але ми даємо перепочинок людям. Зокрема, одна група працює 6 годин, відпрацювала, повернулася в кемп, базовий табір наш, і поїхала друга. І таким чином ми постійно змінюємо особовий склад, проводимо ротації для того, щоб люди, звичайно, могли перепочити. Звичайно, найскладніше, що в нас зараз, напевно, тут є, це, звичайно, спостерігати величезне горе людей, масштабні руйнування будівель,
пошкоджений автотранспорт. Це реально масштабна катастрофа. Максимально намагаємося допомогти місцевим. Як працюють наші пошуково-рятувальні собаки? Ви теж поїхали з ними. Скільки їх взагалі з вами поїхало? Як вони відпрацьовують ту територію? Адже для них це незнайома територія, незнайомі запахи, зовсім інші. Ну, тобто, це все зовсім інше. Не те, очевидно, до чого вони звикли працювати в Україні. У нас в нашій групі знаходиться 2 кінологічних розрахунки. Одна собачка Ава, інша ніндзя. Така в неї кличка. Відпрацьовують вони гарно, але на нашій ділянці, в нашому визначеному секторі робіт, ми поки що, на жаль, живих не знайшли, але постійно працюємо. А після того, як ви перевіряєте ці будинки, туди, я так розумію, заходить вже техніка спеціальна, яка починає ці завали просто вже в машинний спосіб вигрібати, правильно? Так, звичайно. У нас є спеціальні прибори, зокрема, коли місцеві повідомляють, що в цьому або в цьому будинку можуть бути люди. Прибори називаються геофон. Вони Втратили зв'язок із Олександром Хоружним, пресофіцером ДСНС України. Зараз спробуємо відновити. Олександр знаходиться з нашими рятувальниками в Туреччині, де проводиться зараз активно пошуково-рятувальна кампанія на зруйнованих будинках. Катастрофічні наслідки цього землетрусу. От Олександр підтверджує, неймовірно величезна кількість руйнувань, величезна кількість будинків просто вщент зруйновані. Там можуть ще знаходитися живі люди. Наші рятувальники працюють по 6 годин для того, щоб виявити, опрацювати максимальну кількість у своєму секторі. І далі вже до розборів завалу приступає техніка. Олександр, ви повернулися? Давайте продовжимо. Так. Давайте. Отже, після того починає працювати техніка, яка розбирає ці завали. А якщо раптом під завалами можуть знаходитися знову ж таки люди десь в підвалах, як тоді техніка припиняє роботу, ви слухаєте, потім вона знов далі продовжує працювати? В світі існують такі ж протоколи. Відповідно, створюються і хвилини тиші і так далі, для того, щоб можна було почути. Але що роблять іще наші хлопці? Вони за допомогою спеціальних приладів, вони називаються геофон, вони слухають будівлі для того, щоб визначити. Вони налаштовані дуже чуттєво і можна навіть відчути стук серця людини. І якщо місцеві нам повідомляють, що в цій зоні або в цій зоні, в цій будівлі, в цьому секторі є люди, то ми працюємо з цими приборами і перевіряємо цю інформацію. Олександр, дуже дякую. Не буду вас більше затримувати. Розумію, що у вас зараз дуже гарячий період. Спасибі вам величезне, що поспілкувалися з нами. Олександр Хоружний був з нами, пресофіцер ДСНС України. Говорили про ситуацію в Туреччині. Катастрофічні наслідки, величезна кількість жертв. Зараз невідомо ще, яка кількість жертв остаточно в самій Сирії, тому що на Туреччину зараз зосереджена велика, так би мовити, увага. Туди поїхало близько 70 представники 70 країн направили свої рятувальні місії для того, щоб надавати допомогу. Ну а от в Сирії в цьому так ніби випала, знаєте, із такої уваги. Хоча там зараз є вже інформація про підтверджена інформація про понад 3,5 тисячі загиблих, але їх кількість точно може бути більше, тому що влада Сирії, не дає можливості гуманітарним організаціям і місіям, і рятувальникам з інших країн приїхати і почати допомагати із розбором завалів. Ну а Туреччина зараз оплакує тих, кого вдається дістати з-під завалів. Наші співчуття тільки турецькому народу, який потерпає зараз в цій страшній ситуації. Ми, як ніхто, очевидно, розуміємо їхній біль і трагедію. Ну а наші рятувальники докладають максимум зусиль для того, щоб працювати ефективно і швидко.